Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як на Дніпропетровщині вимушені переселенці та мешканці постраждалих від війни громад можуть отримати безоплатну правову допомогу. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівник департаменту інформування, консультування та правова допомога Східного офісу представництва Норвезької ради у справах біженців в Україні Роман Гаврилов. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Романе, тож розкажіть, про яку саме допомогу йде мова, для кого і на що націлена? Дуже дякую. Ще раз доброго дня. Я спочатку хотів би розповісти декілька слів про організацію. Норвезька рада у справах біженців працює в Україні з 2014 року і надає гуманітарну підтримку постраждалому від війни населенню. Зокрема, робота Східного офісу розповсюджується як на Дніпропетровщину, на Харківщину, на Запоріжжя і на Донецьку область. Або регіони, де відбуваються бойові дії, та райони, які близькі до районів, де відбуваються бойові дії. Як гуманітарна організація, ми працюємо у різних секторах. Це ремонт житла, це реконструкція систем водопостачання, освіта, соціальний захист та надаємо екстрену підтримку постраждалого населення. Одним з напрямків нашої роботи – це є безпосередньо юридична допомога. Ми допомагаємо, консультуємо та підтримуємо внутрішньо переміщених осіб та осіб, які постраждали в результаті війни. Зокрема, в липні 2023 року ми відкрили за допомогою та фінансовою підтримкою Європейського Союзу, ми відкрили юридичний центр з надання допомоги у місті Дніпро, який знаходиться за адресою проспект Дмитра Яворницького, 72Б. Туди можуть звернутися як мешканці міста, як мешканці Дніпропетровщини, особи, які проживають в громадах близько та в області, а також можуть звернутися, звичайно, що люди, які проживають в інших регіонах. Основними темами, з якими ми працюємо, це відновлення втрачених персональних та правовстановлюючих документів, надаємо інформацію та допомагаємо щодо компенсації за зруйноване або пошкоджене житло, займаємося встановленням фактів народження або смерті, якщо особа загинула на окупованій території та території непідконтрольній уряду України. Я зараз спробую стисло розповісти конкретно з прикладами по кожній тематиці, як ми працюємо. Давайте уявимо, що особа загубила або втратила, або було знищено якісь документи. Це можуть бути персональні документи, а, наприклад, там паспорт, свідоцтво про народження, свідоцтво про освіту або про шлюб, або правоустановлюючі документи. До таких відносяться документ на право власності житла або на земельну ділянку. Наші спеціалісти надають консультацію по конкретним діям, які особа може приймати, виконувати для того, щоб відновити ці документи. Алгоритм дій, так? Так, звичайно. У будь-якому випадку, якщо консультація не допомагає, в нас є процедура з залученням юристів нашої організації для судового супроводу. Це за необхідності. Тобто після звернення людина отримає повний алгоритм дій, який вона може виконати для відновлення якихось документів. Безкоштовно, так? Безкоштовно, так. І я хотів би зазначити, що вся допомога, яка надається від Норвезької ради у справах біженців, є абсолютно на безоплатній основі. Це ж саме стосується і компенсації за зруйноване або пошкоджене житло. Хочу акцентувати увагу на те, що навіть люди з території, яка не є підконтрольною уряду України, можуть так і житло, яких знаходиться на тих територіях, можуть також звертатися для виконання необхідних дій для підготовки пакету документів та вже реалізацію необхідних дій для того, щоб в подальшому отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло.
Також спеціалісти Норвезької ради у справах біженців займаються питаннями доступу до державних або інших сервісів. Це, наприклад, особа проживала на непідконтрольній уряду України території, і в неї прийшов час оформлювати пенсію. Проте весь стаж він в трудовій книжці записаний на непідконтрольній території. І для того, щоб оформити пенсію або інші якісь соціальні виплати, особі необхідно буде підтвердити факт того, що вона дійсно працювала. Тобто наші юристи допомагають у судовому порядку, роблять запити у різні реєстри для того, щоб людина отримала ту пенсію, на яку вона заслужила. Так. Також однією з найрозповсюдженіших наразі тем є встановлення фактів народження або смерті для осіб, які народилися або загинули на непідконтрольній уряду України території. Ми проводимо весь спектр дій, які допоможуть особі і дають можливість на те, щоб вона в подальшому могла чітко реалізовувати свої права. Ще хочу раз акцентувати увагу те, що вся підтримка надається виключно на безоплатній основі. Як я вже зазначав раніше, Східний офіс охоплює, Норвезької ради охоплює 4 регіони, і ми розуміємо, що постраждалих громад немало. І багато людей, на жаль, не можуть навіть там в межах свого міста там отримати якусь допомогу. Тому наші юристи здійснюють польові виїзди на регулярній основі по всій території, куди ми можемо потрапити безпосередньо в Дніпропетровській області, в Харківській, в Донецькій і в Запорізькій. Наприклад, у 2023 році наші юристи надали 16 тисяч консультацій, і 3 тисячі осіб прийняли участь у групових інформаційних сесіях. Це різні модальності нашої організації, юридичного відділу, який ми надаємо. Тобто консультації – це безпосередньо надання інформації персональної від людини до людини, а групові сесії – це ми збираємо близько 10 осіб і надаємо інформаційну сесію. Проблема, чому така різниця, 16 тисяч та 3 тисячі, тому що, на жаль, безпекова ситуація не завжди дозволяє нам збирати людей в конкретному місці. Скупчення небезпечно, так. Тому що це небезпечно, і ми дотримуємося всіх безпекових правил і намагаємося, щоб наша інформація не нашкодила і в будь-якому випадку, щоб люди почували себе у безпеці. Отож, загалом за 2023 рік юристами Східного офісу було надано близько 20 тисяч юридичних сервісів. Отож, якщо особа потребує юридичної допомоги з будь-яких, в принципі, питань, вони можуть звертатися до Центру надання юридичних послуг, який розташований в місті Дніпро за адресою проспект Дмитра Яворницького, 72Б. Або у нас є також гаряча лінія. В будь-якому випадку хочу акцентувати ще раз увагу, якщо ви маєте бажання отримувати там інформацію щодо оновлення в законодавстві, яке стосується внутрішньо переміщених. Це актуально на початку року, так, бо все оновлюється. Вся інформація або проведення наших якихось заходів, вона публікується на нашій офіційній сторінці Facebook. Дякую. Пане Романе, ви зазначили, що у Дніпрі працює такий юридичний центр. Чи планується відкриття таких юридичних центрів, можливо, десь ще по регіону, для того, щоб мешканці всіх куточків регіону були доступні до допомоги? Да, ми плануємо відкривати центри ще в інших областях для того, щоб люди мали змогу відвідувати та отримувати юридичну допомогу. Проте, враховуючи безпекову ситуацію, на жаль, наразі ми не плануємо відкривати там в цьому році 100% не плануємо. Проте в нас на Норвезької ради у справах біженців є також інші офіси, наприклад,
офіс в Чернігові, вони відкрили також центр з надання юридичних послуг. Тобто, в залежності від безпекової ситуації, ми будемо розширяти такі центри. Розуміло, дякую. Щоб людина звернулася до вас за допомогою, що їй для цього потрібно? Якісь документи певні з собою брати, нести? Чи це попереднє консультування по телефону? Ні, людина просто може приходити по буднях з 9 до 5. У нас немає обмежень за надання якоїсь допомоги, а саме юридично. Єдине, що питання пов'язано з війною. Тобто, юридичні проблеми виникли через війну. Так, ну, це... в будь-якому випадку ці питання можна, як сказати, що багато юридичних проблем виникло через повномасштабне. Дійсно, постраждалих під час війни дуже багато, і проблем дійсно багато. Чи можлива допомога дистанційна, консультування телефоном, наприклад, як це відбувається? Да, у нас є декілька модальностей, як ми надаємо юридичну допомогу. По-перше, це гаряча лінія. По-друге, ми надаємо консультацію через електронну пошту, тому що багато людей, наприклад, там в Донецькій області є проблеми з зв'язком, і там, коли в них з'являються, їм простіше написати листа на нашу електронну пошту. Також є модальність, ми консультуємо через Viber, тому це дуже корисно для людей, які проживають на непідконтрольній уряду України території. У нас дуже багато справ юридичних кейсів, які саме ми консультуємо і супроводжуємо людей безпосередньо через Viber. Дійсно, от ви зазначили про таку ситуацію, як з окупованими територіями, їм конче необхідна наша правова підтримка і допомога. Важко знайти там дзвінок, важко знайти мережу для дзвінку, важко знайти інтернет. От з якими питаннями найчастіше, можливо, звертаються, які їх найбільше турбують теми? По-перше, люди звертаються, як я вже казав, для встановлення фактів народження або смерті, тому що це за собою тягне, наприклад, оформлення спадщини або отримання якихось соціальних виплат від держави. По-друге, питання компенсації. Це дуже актуально, і ми надаємо приблизний алгоритм дій, який люди вже повинні готувати для того, щоб в подальшому, коли територія буде деокупована, то вони зможуть відразу податися на компенсацію від держави. А тут саме у Дніпрі, як працює юридичний центр, які на першому плані питання у людей виникають? Це дуже складне питання, насамперед, тому що постійно є оновлення законодавства, і питання постійно змінюється. Да. На початку повномасштабного вторгнення я можу зазначити, що були питання, які пов'язані з перетином державного кордону, саме з дітьми, тому що безпосередньо законодавством було передбачено, що зі згоди одного з батьків повинна дитина виїжджати. І люди не відразу отримували оновлену інформацію. Якщо там виплати для внутрішньопереміщених осіб, то актуальними є ось такі питання. Ну, зараз я можу сказати, що насамперед найактуальніше – це питання компенсації. Так. Ви зазначили, що близько 20 тисяч юридичних сервісів за весь час було надано. Чи багато і яка левова частка з цих було судове супроводження саме? В нас було за 2023 рік 469 судових справ. Виграшні були? Звичайно. Точно статистику, тобто, дійсно, вирішувались проблеми, звичайно, людей, і звернення були потрібні. Дякую вам. В нашій студії присутні гості. Можливо, буде яке запитання до спікера. Так, скажіть, будь ласка, пане Романе, ви зазначили от про встановлення фактів народження смерті на непідконтрольній уряду території. Чому ця процедура сьогодні є важливою? Тобто, чому за цією процедурою звертаються? Ця процедура дуже важлива, по-перше, для людей, щоб у законному порядку встановити, що особа дійсно загинула. Проте
встановлення саме факту смерті, наприклад, якщо ми кажемо за смерть, воно безпосередньо тягне за собою декілька дій. Наприклад, особа хоче переоформити на себе житло, вже зробити документи, що тягне за собою компенсацію. Або людина хоче там виїхати за кордон, є автомобіль, проте на померлу особу він було зареєстровано. Тобто кожна дія, вона тягне за собою інші дії. Ну і, звичайно ж, якщо народилася дитинка, то всі хочуть, щоб отримали свідоцтво про народження, встановленого закону зразка. І, звичайно ж, допомога при народженні на дитинку дуже важлива. Тобто такі. Дякую. Війна триває, впевнені, проблем буде ще багато і питань. Юридична підтримка дуже необхідна нашим громадянам. Зазначте наостанок ще раз, будь ласка, які категорії людей до вас можуть звертатись до, за допомогою, правової допомогою до юристів і як саме? Ще раз зазначаю, що наш центр знаходиться на місті Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, 72Б. Щодо категорій, в нас немає обмежень для категорій, які можуть звертатися. Тобто ми допомагаємо як внутрішньопереміщеним особам, так і місцевим особам, які постраждали в результаті збройного конфлікту. Вся допомога надається безкоштовно. Безкоштовно, так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як на Дніпропетровщині вимушені переселенці та мешканці постраждалих від війни громад можуть отримати безоплатну правову допомогу. В гостях нашої студії був керівник департаменту інформування, консультування та правова допомога Східного офісу представництва Норвезької ради у справах біженців в Україні Роман Гаврилов. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.